777. Ложите оружие, выйди из города. 21 марта. Гарантия безопасности. Ложи оружие, выйди из города. Нету больше у нас семинарий нашего центру допомоги. Покайки. Ёбані твари. Вон, дивіться. Обстрілювали, більше 30 обстрілів було. Просто. Просто жесть. Оце для мене тепер буде символом, блядь, їхнього садізму. Ви просто подивіться. Дитячу качелю розорвала. Покидьки. Здохніть на цій землі, і щоб ніхто про вас більше не згадував.